Если разрешить, я перейду к своему краткому докладу. Когда готовилась к этому съезду, фактически вчера сложилось то, что я хочу вам сказать. За 6 лет набралось только в голове мыслей для вас, за 6 лет моего президентства в Союзе аудиторов, что, наверное, не хватило бы 24 часов, чтобы все это сказать. Сказать так, чтобы передать вам свое видение, свою любовь к этой организации, чтобы тем, кто придет сейчас в руководство этой организации, передать ту искру, которая горела всегда во мне и членах Совета, в наших горячих спорах, в наших небезразличных делах, небезразличном отношении к делам Союза аудиторов. Хотелось бы, чтобы вот это сохранилась цивилизованная преемственность, потому что революционных преобразований на стране 5 лет идет война. Кому-то это помогло на последних выборах. Я думаю, что мы должны понимать, что нам надо стабильная организация, стабильное будущее, но это потом. Сейчас я все-таки должна сказать о прошлом, несколько слов. Но говоря о прошлом, я хочу сказать, что нельзя воспринимать ни прошлое, ни будущее, не понимая контент сегодняшнего дня. К сожалению, даже молодые люди, которые пытаются сегодня выглядеть как революционеры, действуют давно устаревшими методами шантажа, запугивания и, понятно, какой агитации, неоткрытости. А я хочу вам сказать, что сегодня вообще, может быть, вам покажется, что это не совсем про аудит, но это совсем про нас, про то, в каком мире мы живем. Реальность вокруг нас изменяется просто мгновенно. Ничего, что я говорю на русском. Я легко говорю на украинском, но как-то вот такой порыв пришел. Добре. Якщо хочете, можу розмовляти українською, мені просто вже пішов такий порив. Таким чином реальність змінюється миттєво. Про що це таке? Тут в залі присутні багато з тих, хто пам'ятає перші мобільні телефони, які важили майже як саквояжі. А дехто пам'ятає ще дискові телефони. А сьогодні моя онука, якій 3,5 роки, розмовляє в годинник розмовляє. І всі питання вирішує з годинником. Все відцифровується. Всі види діяльності, змінюється світ, і тому ми так чи інакше залежимо від цього. Я скажу, яким чином, в наступному слайді. З цього випливає, що наші професійні знання втрачають актуальність щоденно. Ті знання, що ви вивчили вчора, на ранок вони вже устаріли, застаріли. Тому сьогодні людські якості стають важливішими за освіту. Ми, безумовно, освіта дає базовий рівень. Проте ми з вами повинні розуміти, коли ви приймаєте на роботу співробітників проводити бесіду, ви що шукаєте, навичок або комфортного спілкування? Я завжди починаю з людських якостей. Тому що якщо людина комфортна, з нею можна розмовляти, вона готова навчатися, то вона буде навчатися весь час, і ви її навчите. Ще, що сьогодні заробляє гроші? Ексклюзивність, унікальність. Тому ми всі шукаємо ту послугу, яка буде ексклюзивною, за яку наш клієнт годен заплатити. І все це приводить до того, що наше професійне сьогодення також змінюється. Всі ці професії, всі ці процеси на нас впливають. І коли ми з вами оцінюємо, що нам робити, що сталося от сьогодні вранці, що робиться, чого сьогодні так важко, що робиться в аудиті, так я можу, це об'єктивно. Об'єктивно чому? Тому що сьогодні ускладнюється звітність і процес звітування. З цього випливає, що помилки є об'єктивним наслідком.
ускладнюється схема шахрайства. Довіра до інформації і звітності зменшується. Тому зростає потреба її підтвердження. Сьогодні ми що тільки з вами не підтверджуємо? Фінансову звітність, корпоративне управління, звіт управління, нефінансову інформацію. І регулятори збільшують вимоги. Відповідне законодавство ускладнюється процес аудиту. Довіра до аудиту падає. Довіра падає до нас з вами. Звідки випливає, що ускладнюється нагляд, жорсткіше. І таким чином ми з вами попадаємо в поле, де всі хочуть над нами наглядати. Всі хочуть нас регулювати, а ще й погрожують нам адмінресурсом. Якщо ось ви так не зробите, не проголосуєте, то ми ще адмінресурс на вас напустимо. І ви повинні в цьому всьому сьогодні оцінювати, в тому числі і спілку аудиторів, як ми в своїй спілці, як ми реагуємо і як ми плануємо на це реагувати. Це такі настанова майбутньому спілці. І трошки зовсім декілька слайдів. Я не буду робити таку доповідь, як зазвичай. Підняла минулорічну доповідь, там було 50 слайдів. І на півтори години доповідь. Я тільки основні самі такі болючі моменти. Ми пройшли з вами останні 3 роки, і це були роки викликів та випробувань. На жаль, замість того, щоб відповідати на те, що було в попередніх слайдах, на отой контент сьогодення ми відповідали на виклики, які до нашої професії самі ж ми в тому числі і робили. Проте більшість викликів, які до нас прийшли, вони є наслідком отого контенту, отого сьогодення, що є. Саме головне, в світі і в Україні довіра до аудиту падає. Це багато факторів, в тому числі і вартість аудиту. Багато факторів про це свідчить. Жорсткіше умови і так далі. Що ми зробили з вами в ці роки? Як ми подолали ці виклики і відповіли на ці випробування? Протягом всіх років з першого проєкту закону ми були в робочій групі. Може, дехто з вас знає тільки останні дні закону. Проте ми працювали з перших днів. Почалась робота над проєктом закону 16 липня 2014 року. І продовжилась ці роки. Починаючи з 2015 року, майже щомісяця проходили засідання робочої групи. І ми дуже багато не встигли внести в той закон. Сьогодні всі професіонали бачать, що більш-менш ми відстояли свою долю в регулюванні. Саме спілка аудиторів зробила те, що сьогодні є аудиторська палата в такому вигляді, якому вона є. І тому нам треба дякувати і не переставати дякувати спілці аудиторів, бо якщо б не вона, то сьогодні не було б регулювання з боку аудиторської палати України. Ми робили це обговорення, збирали в регіональній конференції, круглі столі, узагальнювали пропозиції і просували ідеї професій в нашій професії. Весь час чомусь ми були вимушені боротися за професію. Дуже хотілося б розвивати її ефективно і елегантно. Але ми всі три роки провели в боротьбі за професію. Ми постійно здійснювали роз'яснювальну, пропагандистську, зустрічі з регуляторами. Це все робила наша рада і наші голови територіальних відділень на місцях, наші правління на місцях. Кожен, хто був більш-менш активним і дотичним до спілки аудиторів, займався цією роботою, просуванням наших професійних інтересів. Ми надавали пропозиції до всіх нормативних актів, які були дотичні до нашої професії. І все це робила рада, узагальнювала. І хочу сказати, що ми вплинули на цілий ряд актів. Сьогодні не все в нас влаштовує. Проте, якби ми не впливали, ми не знаємо, що було б, якби цього не було. Завжди, знаєте, коли ви намагаєтесь когось критикувати,
або принизити його вклад, ви просто оцініть. А якби не було цієї людини, а якби не було цього вкладу, то ви, може, було б набагато гірше і набагато менше вклад ми внесли. Тому хочу вам сказати, що майже, ну не майже, а до всіх нормативних документів, які були дотичні до аудиту, спілка аудиторів надавала свої пропозиції. Не завжди це піарилось, не завжди, але до Національної комісії з цінних паперів, до Національної комісії з регулювання ринку фінансових послуг, до, навіть Національний банк відреагував на всі наші зауваження і в свої документи внос. Проте спереду ще дуже велика робота. Я вчора так на раді сказала, розумієте, регулятори готуються до прыжку, до прыжка, як на письмо, до скачка, до стрибка. До стрибка готується, розумієте? Може, ви ще цього не відчуваєте. Проте хочу вам сказати, очікується. Ось просто з цього понеділка, який минув, розпочалася нова суттєва робота по розробці вимог до аудиторських звітів і інших звітів аудиторських фірм. І спілка аудиторів повинна тримати руку на пульсі і давати настанову. Чому? Тому що на сьогодні, на жаль, в регулюванні аудиту мало професіоналів, які розуміють, що таке аудит. Тому ми повинні пропагандувати, насаджувати свої професійні ідеї. Ну і перший рік імплементації закону можна говорити дуже довго. Це була боротьба не на життя, а на смерть. На початку минулого року, коли було прийнято рішення аудиторською палатою тою ще, того скликання, про підтвердження 20% бар'єру для переходу, розпочалась не на життя, а на смерть боротьба, щоб знищити спілку аудиторів. І я вам хочу сказати, я дуже хочу вклонитися Барановській Олені Михайловні, Бондарю Валерію Петровичу, він доклав максимум зусиль для того, щоб ми пройшли 20% бар'єр. Іншим регіонам, Ніщенка Володимиру, всім регіональним лідерам, які відгукнулись і протягом одного тижня зібрали заяви тоді наших членів. Потім була інша боротьба. Не хочу навіть зараз згадувати, що тільки нам не пророчили. Я завжди казала, я бачу мету, я знаю, що ми до неї йдемо. І коли ми дійшли, це було те, що я повинна була виконати для нашої спілки. Спілка представлена в усіх органах, де може бути представлена людина, делегована від професійних організацій. Тому що ми змогли перебороти навіть наміри своїх колег, які мали намір знищити і не дати можливість спільці це зробити. Навіть серед тих, хто сьогодні намагається балотуватися. Розвиток організації. Це тільки те, що просто я б хотіла технічно відмітити, що ми провели велику роботу про залучення членів. В деяких регіонах, на жаль, члени вибувають. Це особисте рішення. Проте я впевнена, що це недостатньо пропагандистської, просвітницької роботи. Тому що коли починаєш розмовляти з будь-яким аудитором, завжди знаходяться слова, чому спілка аудиторів існує і має існувати. І таким чином у нас більше ніж 180 осіб було залучено нових членів за останні 3 роки. Більшість в Києві, Вінниця молодець, просто правофланговий, Кіровоград і Черкаси. Може, я якийсь регіон пропустила? На жаль, в деяких регіонах дійсно зменшується кількість. Проте це робота конкретних людей, конкретних лідерів по збільшенню довіри. Ну, ви знаєте, що ми придбали частку і стали власниками 100% вищого навчального закладу післядипломної освіти. Думаю, що ви про це знаєте.
Але не хочу вас перевантажувати кількістю заходів, які за останні два роки, за півтора роки провів статус, за два. Сьогодні буде коротенький доповідь комітету з освіти, можливо, там хтось скаже про це. Це і підвищення, це безперервне навчання. Воно щомісячно відбувалося на протязі, ну, до 1 жовтня минулого року, щомісячно. Навіть після 1 жовтня, коли вже невідомо, як буде подальше продовження безперервного навчання, проте семінари щомісячно, як тільки у нас нові вищі стандарти, нові вимоги до аудиторських висновків, законом були нові вимоги до аудиторського звіту висновки, статус провів декілька, цілу низку семінарів. При цьому, що нам не вистачало вже приміщень, ми брали все більше і більше приміщення. Попит на роботу нашого центру є. З центром співпрацюють найкращі професіонали. Тому спілки аудиторів в цьому напрямку дуже гарне майбутнє. І, ну, таке ми перереєстрували статут для того, щоб відповідати новим правилам неприбуткової організації. Зовнішні комунікації відбуваються постійно. Наша комісія інформаційного забезпечення, взагалі, скажімо так, найактивніша комісія. Але не тільки члени комісії, всі члени ради активно співпрацюють. Ви знаєте, що у нас підписан СПБА меморандум про консолідацію професій. Наголошую не про об'єднання двох організацій, а про консолідацію професій, спільні заходи, спільна участь у сертифікації і так далі. Багато заходів ми проводили, хто бачив, тут ми зробили слайд-шоу за попередні три роки, і ви бачили, багато фоток було саме з таких заходів, форумів, національна премія бухгалтерська і так далі. Меморандуми ми уклали з багатьма дотичними організаціями, з організаціями оціночні, об'єднання фінансових ринків і багато-багато інших. З інших країн, з Литвою підписали, з Чехією трошки раніше. І от наразі нас запрошує Азербайджан до себе на конференцію, вже нове керівництво може восени поїхати туди. І ми, представники спілки аудиторів, працюють у всіх громадських радах, які тільки створені при державних органах. Наразі от починається робота громадська колегія при Нацбанку, працює при комісії з регулювання фінансових послуг, ДФС, в регіонах, майже у всіх регіонах члени спілки аудиторів представлені в громадських колегіях. Як ми святкували 25-річчя? Ми провели 8 круглих столів по регіонах. На кожному з них я особисто була присутня. Дехто, правда, назвав це вояжом Гаєвським, ну то таке. Ми провели круглий стіл разом в КНЕО з дуже представництвом великим, з депутатами, представниками державних органів. Ми зробили презентацію виключно спілки аудиторів України 25-річчя у Верховній Раді. Ми проводили різноманітні заходи. Дуже цікава ініціатива зараз у нас існує, вона продовжується вже третій рік поспіль. Спілка аудиторів України залучає спонсорів у вигляді аудиторських фірм і приймає участь у комісії з організації проведення олімпіади «Організація методика аудиту». Вона проводиться щорічно, і ось в цьому році другий етап проводиться в місті Миколаєві. То, мабуть, нема таких, хто не чув, тому що Дмитро Хуторний настільки був активним і запрошую всіх до участі, і скажу, відгукнулися аудиторські фірми, територіальні відділення, і надали допомогу у вигляді подарунків, і грамот і так далі. І сьогодні ми не до голосування, після виборів, ми відзначимо керівників цих аудиторських фірм. У нас є подаруночки від закладу навчального Миколаївського аграрного університету, там, де проходив цей етап олімпіади. І ми будемо дякувати всім тим керівникам, які тут зазначили, будемо нагороджувати сьогодні. Співробітництво і комунікації.
На сьогоднішній день дехто, ну, дехто, скажімо так, інформацію передає серед професіоналів. Навіщо сьогодні професійні організації, якщо є аудиторська палата України як єдина організація аудиторів? Єдину організацію просував саме спілка аудиторів просував. Але як організацію, яка здійснює делеговані повноваження, чому саме просунули аудиторську палату? Тому що коли обговорювали закон, спілка аудиторів себе не могла просунути. Політично це було некоректно. Просто тоді взагалі закінчила життя спілка аудиторів. Тому ми запропонували для того, щоб професіонали могли впливати і здійснювати самоврядування, створити таку організацію. В мене є там висновок юридичного департаменту, юридичної колегії Верховної Ради, саме співставлення організації, яка займається самоврядуванням, і професійних організацій громадських. Ну, це такі окремі тільки моменти, що така організація, як наша аудиторська палата, майже є в кожній, ну, в кожній, скажімо, професійній діяльності. Там палата адвокатів, аграрна палата і так далі. Вони можуть бути колегіями, іншими. Тому в країні стало питання. Організації, які займаються самоврядуванням, це те ж саме, що професійні організації чи ні? І тому є такий юридичний висновок щодо проєктів законів, це висновок, але саме на цю тему. Чим відрізняється організація, яка здійснює самоврядування від професійних організацій? Найперше, вони діють за спеціальним законом, створені спеціальним чином і виконують делеговані державою повноваження. Членство не є добровільним, і організація самостійна, добровільна, не може визначити напрямки своєї роботи. Загальні може риси, але вона повинна підпорядковуватися нормам закону і підлягає державному нагляду. І ось цим ми відрізняємося від будь-якої організації самоврядування, тому що професійні організації самостійно визначають свої напрямки, мету розвитку організації. Добровільність членства. Рішення приймається демократично, кожне виконується добровільно, а не так, як в самоврядних організаціях, тільки підвищення обов'язків та відповідальність. Тому, але є спільне. І основне спільне – це об'єднання на професійній основі. Тому у спілки аудиторів одним, на мій погляд, з напрямів повинна бути співпраця з регуляторами, в тому числі і з аудиторською палатою України. Проте спілка аудиторів є унікальною організацією, яка може продовжувати, об'єднувати, збільшувати членство на підставі навчання, освіта, подальше навчання, професійні інтереси, захист. Розумієте, коли ми говоримо, що регулятор буде нас захищати, в мене питання тоді від кого? Це просто як настанова на майбутнє. Дякую вам за увагу, у мене все. Думаю, що я не дуже затягнула зі своїм доповіддю. Дякую.